Ми здесь, мы там. Це була вже ініціатива нашого посольства України в Республіці Білорусь. Саме Чернігівщина репрезентувала в цьому році Україну в Республіці Білорусь. Буде представляти Академічний український народний хор під керівництвом Коцура Володимира Васильовича, колектив концертних наших виконавців і, звичайно, з новою програмою. Це буде джаз-фольк, основана на українських, на народних музиці, піснях, джаз-бенд «Бісквіт» виступить. Ми веземо наші пісні, наші танці, нашу музику, якої в Білорусі нема. Програма насичена, ми через кожний 3-4 твори ставимо танцювальний блок, танцювально-вокальний блок.